Вітаю четвертокласників на уроці української мови. З вами працює Надія Сергіївна. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого про текст, тема, мета і заголовок тексту. Приготуйте, будь ласка, все необхідне для роботи на уроці. Робочий зошит, ручку, олівець, лінійку. Почнемо роботу із мовної розминки. Що таке текст? Текст – це кілька речень, об'єднаних між собою за змістом, темою та головною думкою. Що називається темою тексту? Тема тексту – це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Що таке головна думка тексту? Головна думка тексту – це те, заради чого його було створено, чого він навчає, до чого закликає, від чого застерігає. Прочитайте речення, записані різними кольорами, які з них є текстом. Перші речення у нас записані червоним кольором. Мій тато їздив до Києва. Діти вчаться в новій школі. Настала осінь. Моя мама працює лікарем. Інші речення записані синім кольором. Мій тато – директор, головний керуючий справами компанії. Він займається розвитком бізнесу. До своєї роботи батько ставиться дуже відповідально. Перші речення текстом не являються, тому що вони не зв'язані між собою за змістом. Кожне з них розповідає про щось інше. Перше – про тата, друге – про дітей, третє – про осінь, а четверте – про маму. Другі речення у нас зв'язані між собою за змістом. Всі вони розповідають про батька. До цього тексту можна дібрати заголовок. Ці речення пов'язані між собою за змістом. Наступне завдання – каліграфічна хвилинка. Сьогодні будемо вивчати словникове слово «директор». Запишіть каліграфічно поєднання букв для запису цього слова. Наступне завдання. Доберіть до слова «директор» спільнокореневі слова та синоніми. Директор, директорський, дирекція – це у нас спільнокореневі слова. Спільнокореневими словами називають слова, які мають спільну частинку, яка несе однакове лексичне значення. Керівник, начальник, голова – це слова-синоніми до слова «директор». Синоніми – це слова, які звучать і пишуться по-різному, але мають близькі значення. Наступне завдання. Із словом «директор» нам потрібно скласти речення і підкреслити в ньому підмет і присудок. Я склала таке речення. Сьогодні директор провів нараду з працівниками. Підмет – хто? Директор. Директор що зробив? Провів. Провів – це присудок. Запам'ятайте, будь ласка, правопис словникового слова «директор». Наступне завдання – лексичний диктант. Ви слухаєте лексичне значення слова, відгадуєте це слово і записуєте тільки це слово, яке ви відгадали. І так перше слово. Чарівне слово, що вживається при проханні. Так, це слово «будь ласка». Наступне. Яким словом висловлюється вдячність? Вірно, це слово «дякую».
Яке ще інше слово подяки ми знаємо? Правильно, це слово спасибі. Наступне. Слово вітання до друзів, товаришів. При зустрічі з друзями і товаришами ми часто використовуємо слово «привіт». Слово, що допомагає визнати свою провину. Правильно, це слово «вибачте». Слова, які кажуть при прощанні. До побачення. Прощавайте. На все добре. Ми записали з вами чарівні слова або слова ввічливості. Використовуйте ці слова у своєму мовленні і будьте чемними. Наступне завдання. Робота з текстом. Прочитайте текст. Твоя рідна мова – українська. Вчися говорити нею грамотно та красиво. Тут у пригоді тобі стануть твори художньої літератури, що їх написали письменники, а також казочки, приказки, прислів'я, загадки, оповідання, які протягом століть творив наш народ. А тепер даємо відповіді на запитання. Чи утворює прочитаний вами уривок текст? Так, утворює, тому що ці речення розповідають про одне і те ж. Яка основна думка цього твору? Основна думка цього твору – це заклик до вивчення української мови. Яка тема тексту? Тема текста – це розповідь про українську мову. Який заголовок можна придумати до тексту? Я б придумала «рідна мова». Далі відпочинемо. Наступне завдання – самостійна робота. Запишіть складений текст. Підкресліть речення, у якому виражено основну думку. Виявляється, усі звірі можуть дружити. Лисеня бавилося з півником. Одного разу я зайшов до свого друга лісника, а собака і кішка мирно їли з однієї миски. У нього я побачив дивну картину. Ви вже здогадалися. Ми працюємо з деформованим текстом. Деформований текст – це коли речення стоять не на своєму місці. Вам потрібно розставити речення на своє місце, пам'ятаючи про те, що ми утворюємо з вами текст. А текст має свою будову – зачин, основна частина і кінцівка. Кожна із цих частин пишеться з абзацу. Утворюємо новий текст і не забуваємо про абзаци. Не забуваємо також про каліграфічне письмо. Виконуємо завдання. Перевіряємо. Одного разу я зайшов до свого друга лісника. У нього я побачив дивну картину. Лисеня бавилося з півником, а собака і кішка мирно їли з однієї миски. Виявляється, усі звірі можуть дружити. Основне речення, основна думка цього тексту – це виявляється, усі звірі можуть дружити. Висновок. Текст – це зв'язані за змістом речення. Те, про кого чи про що розповідається – це його тема. Кожен текст чогось навчає. Це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Він виражає тему тексту. Домашня робота. Прочитай текст, спиши і добери заголовок до нього.
Поясни правопис виділених слів. Любіть книжки, вони полегшать вам життя. Книги навчать вас шанувати людей. Вони наповнять розум і серце почуттям любові. Книжка – це джерело знань. Перепишіть вдома текст, доберіть до нього заголовок і поясніть правопис слів «життя» і «почуттям». Дякую за гарну роботу. До наступного уроку.